Потішне селфі або мальовничий пейзаж. Старовинна архітектура або рідна вулиця. Нині фотографують всі і все. Запатентований майже 200 років тому винахід настільки щільно увійшов у побут, що уявити життя без фотокамер настільки складно, як і без звичайного колеса. Як до світлин ставилися у минулому? Хто фотографував і наскільки це було дорогим задоволенням? Для людей 21-го століття фотографувати іноді легше, ніж знайти в архіві необхідну світлину. Не потрібно спеціальних знань про експонування чи про роботу камери. Декілька секунд і знімок готовий. Залишається роздрукувати або скопіювати, наприклад, на комп'ютер, щоб потім роздивлятися на екрані монітору. Таким чином ви можете фіксувати будь-що – від резонансних подій до незвичайних гримас товариша. Майже в кожній родині є фотоапарат, цифрові технології прийшли на допомогу, але разом з тим звузилося і значення емоційної фотографії, тому що, ну от поїхав де-небудь, я багато подорожую, от вони десь заховані в якій-небудь папці у комп'ютері, вони викинуті в соцмережі для того, щоб поділитися своїми друзями, і до них повертаюся не так часто. А от значення, власне, старих світлин, старих альбомів, це дуже і дуже важливо. У наших предків давно виникло бажання фіксувати світ довкола. Про це свідчать малюнки перших людей. Напередодні 19 століття реальність занотовували художники. Однак картини, на створення яких витрачали години або дні, відтворювали суб'єктивні враження авторів. Дехто з них вже тоді задумувався про беземоційну, точну фіксацію дійсності. Все почалося ще навіть набагато раніше, ніж 19 століття, ще з часів Піфагора. Було частково описано сам процес, хоча не було терміну фотографії, але сам принцип, як потім дослідники досліджували, що з його часів. Потім Леонардо да Вінчі було зафіксовано, так як він великий винахідник, художник, взагалі людина світового масштабу, він в багатьох сферах працював, і в мистецьких, і в наукових, і ним було описано сам принцип, тільки воно ще не було сформульовано. 1826 рік. Париж. Нісефор Ньєпс за допомогою ось цього пристрою здійснює перший в історії людства вдалий знімок. Роль матриці сучасних цифровиків чи негативних плівок фотокамер відіграє олов'яна пластина, покрита тонким шаром асфальту. Час експозиції, що нині рідко перевищує однієї секунди, дорівнював 8 годинам. Ось вона, перша світлина під назвою «Види з вікна». При активній участі більш багатої людини Жак-Луї Дагера в 1839 році на засіданні Паризької академії наук був зафіксований, запатентований винахід фотографії. Навіть призначили пожиттєві пенсії і Жак-Луї Дагеру, і вже покійному на той час його сім'ї Жозефу Ньєпсу велику пожиттєву пенсію. І, власне, з 1839 року, як термін був вже термін фотографія, вже вживався. Тобто фотографія значить світлом писати. Головною проблемою фотографії залишалися носії. Спочатку зображення отримували на мідній пластині, вкритій сріблом. Англієць Вільям Толбі використав папір, просочений хлористим сріблом. Він же вперше отримав негатив. Носії до цифрової ери були дорогими, а технології подальшої обробки вимагали певних знань. Фотографи минулого уважно ставилися до процесу зйомки. На кінець 19 століття, та й на початок 20 століття, по суті, це заняття було певної еліти, тобто певних людей, які мали хороший достаток і які хотіли цим займатися. Ну, звичайно, фотографували, на той час собі не дозволяли ходити по вулиці, просто все підряд фотографувати, тому що це було неможливо, це було досить недешево. І фотографували, ну, відомих людей, артистів, там, владних людей, якихось, тобто ті люди, які були в центрі уваги, в центрі якогось певного суспільства. Більшість перших світлин – це портрети людей, відзняті у спеціальних салонах. Фотографувати вулиці, пейзажі або фіксувати події старими камерами – було вкрай незручно та складно. Проте з розвитком технологій процес спрощувався. Фахівці частіше робили знімки із життя. Наприкінці 19 століття фотографія стає популярною серед жителів Волині. Ось одна із перших фотокамер. Погодьтеся, з таким пристроєм далеко не зайдеш.
Світлини відомих людей прикрашають поштівки та стають частиною приватних колекцій. Окрім звичайних, майстри роблять художні фото. Все-таки похід до фотографа – це було ціле свято. І коли ми подивимося фотографії і навіть цілі альбоми, які належать старим острозьким родинам, ми бачимо, що кожен похід він спонукав до того, що одягалися найкраще вбрання, робилися зачіски, прикрашалися люди, одягалися різноманітні прикраси, гарно одягали дітей. І навіть подивитися, які серйозні, які обличчя на цих фотографіях, говорить про те, що це неймовірно важливі були події в житті простої, звичайної рядової родини, безвідносно до того, чим би вони не займалися. Фотографія від появи у Франції швидко потрапляє на Волинь. Незважаючи на відсталість Російської імперії, регіон, що колись був частиною розвиненої європейської країни, продовжує активно контактувати із Заходом. Наприкінці 19 століття у багатьох містах відкриваються спеціальні салони. Нові камери менші, тому окрім родинних світлин, фотографи фіксують споруди, вулиці. В Острозі протягом всього часу існували різноманітні салони. Коли ми говоримо про найдавніших фотографів, це фотограф, острозький фотограф Мартвіх. Завдяки цій людині, на жаль, не збереглося приміщення, де знаходився цей фотосалон, але збереглося дуже багато фотографій, які зображають насамперед пам'ятки міста архітектурні, прості житлові будинки, просто панорамні фотографії вулиць. І от через то от для нас неймовірно цікаві ці світлини, вони датовані 80-ми роками 19 століття. Фотографії минулого – це документи, що відображають час. Окрім одежі людей, яка відзеркалює моду певного періоду, на задньому фоні світлини часто можна розгледіти багато цікавих деталей. Наприклад, жіночі парфуми або інші принади. Можна подивитися, як виглядає костюм, можна подивитися, діти інколи фотографувалися з іграшками в руках, інтер'єрні речі, які все-таки супутні для таких фотографій. Зрештою, як я вже говорила, кожна родина намагалася зафіксувати. То наскільки це було дорого, я так розумію, що це було в різних салонах і різна ціна, але коли фотографувалися навіть селянські родини, то я думаю, що ця процедура, так скажімо, була доступна. Більшість світлин – це зображення жінок. Інтерес до прекрасної статі спонукав фотографів до творчості. Напевне, так само, як і авторів неперевершених віршів чи музики. Як результат – ось ці зображення незвичайної краси. Старі світлини є вишуканими та емоційними. Колись фотографи приділяли більше уваги композиції та задуму знімків. Оскільки не було технічних можливостей робити багато дублів, автори створювали справжні шедеври. Їхні світлини заповнювали альбоми, що ставали цінною реліквією родин. Такі збірки складно співставити із папкою на комп'ютері. Люди прикрашали їх, а розглядати зображення своїх предків було таїнством на межі із мандрівкою у часі. Пізніше комуністична ідеологія заперечуватиме сімейне минуле, безкінечно нав'язуючи ідею про суцільну класову боротьбу. Історію перепишуть, а цінні фотоальбоми опиняться на горищах радянських помешкань. Натомість людям пропонуватимуть репортажі про успіхи партії. Фотографія стане одним із інструментів масової пропаганди. Вважалося, що фотоальбом має бути в кожній родині, тому що це історія цієї родини, історія роду. На превеликий жаль, за радянських часів, нащадки тих старих інтелігентів острозьких, вони не дуже ставилися гарно до цього всього. От шикарний альбом часів Польщі було знайдено на горищі в дуже занедбаному стані. Дуже багато таких цікавих речей просто спалили люди. Масова культура Радянського Союзу виключала прояви інтересу до особистості чи родинного минулого. Молодіжний рух хіпі, що прийшов із Заходу, пропагував свободу і став проблемою для партійних керівників. Один із учасників руху, уродженець Острога Григорій Поріцький, багато подорожував великою країною. Поруч завжди була фотокамера. Він фотографував також людей, які були причетні до цього руху. Людей, без перебільшення, зі всього бувшого Радянського Союзу. Від Паміра до Прибалтики.
Частина вітрини – це про жінку-трудівницю, яка працювала на фабриці, на заводі, в колгоспі. А частина – це, власне, про дівчат, які були прихильниками цього руху, цієї течії, які товаришували з Грегом і не тільки. От вони такі цікаві обличчя, не радянські. Це справді шедеври. Григорій Поліцький як фотохудожник талановито передавав емоції та відтворював час. Багато його робіт – це сумні дівчата, що протестували проти державної системи, у якій жили. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкаже, і справжнім друзям не забудь позвони, бо добре числе з тобою завжди воне. Поширенням цифрових технологій фотографія стала доступна всім та кожному. Проте з-поміж сотень або тисяч знімків іноді надзвичайно складно знайти якісну роботу. У такому разі, чи допоміг насправді технічний прогрес? Наскільки сучасна людина в змозі відрізнити фотошедевр від серійних знімків?